І кричить, ви не один живете. Та мені похуй, що не підозрюють. Ні, так не може бути. Так може бути. Ви живете в Україні по І що? законам, по законам України. Та хоч в Росії, хоч, блядь, в Польщі. Ну, поки що в Україні. Та що вам хуй показати? На, блядь. Оце, блядь, рано. Ребята, блядь, я живу з сім'єю, з дитиною, з собакою. Сюди ти підеш. Виходьте сюди. На чому я буду сюди? Ви квартирант, ви тут ще не знімаєте, ми зараз вийдемо на власників. Тому хто вам здає квартиру? Вам дати номер? Да, давайте. Дайте номер. Ви знімаєте, так, цю квартиру? Хорошо. Ми зараз вийдемо на власників вже посеред ночі. Може ви все ж таки розкажете, що вам відомо? Я була біля дитини, чоловік приїхав додому, я його навіть... Ребята, я в 5 Була часов біля вечора дитини, прийшов квартира додому, блядь. закрита. Ой, квартира, комната була закрита. Я навіть не чула, що він робив тут. Я Жінка чула, зі що мною, собака блядь. бігала. Ну, я думала, це наша, бо її в комнаті не було. Він скинув Ну, собаку. наша що я власна. говорю. Цього я не бачила. Я Я вам скажу, Наша що є, я мала, була мала в собака. Ви виглядали тільки що з балкону, коли я сидів. Піздець, а що не можна покурити чи що, блядь? Коли я вже побачила, що собака на мені, то я вийшла, подивилася. А Так, я одіваєтесь біля чи ні? дитини. Одівайтесь. За що ні, блядь? Не кричи. Ребята, дитина, блядь, в мене є мала собака, блядь. І я вдома. То Я давайте ж вийдемо в собач. слідчу оперативну групу. А чим має виходити? Слідчому пояснення дасте, що це не ви, і все. А чим ми пояснювати? Якщо я вдома, блядь, з дитиною своєю знаходжусь. Так, хлопці, не награйте друг другу, що давай. То давай щось здійснювати, ні, блядь, що, блядь? Що значить Я вам здійснювати? кажу, Ви блядь, ще що ти раз часов вечора знаходишся біля своєї сім'ї. Дивіться, Своєю собакою, своєю об'єктивні дитиною, своєю підстави. жінкою, рот закритий, блядь, я вам говорю, пока. підстави є. На даний момент, я говорю. Нормально, звісно, що вони роблять. Нахуя ти ще вдома? Чекайте, зачекайте, дайте, будь ласка, мені чоловіку сказати 5 хвилин. Ні, 5 тут хвилин. кажіть. Альона 5 хвилин. Поняв? Я слухаю. Вже давно Я треба сказала, було. Альона 5 хвилин. А, та ну, ну. Документи ще його давайте. Ахуєть, я А тобі я ж не знаю, хуя не де показати, його блядь. Він документи Ти хто такий, положив, я блядь? не знаю, де він. Поліцейський. Поліцейський. Яку хуй там не затримуєш? Через те, що ви вас підозрюють в тому, що ви Знімати пройшов такі, все, я назад. що зробите? Яка в мене робота? Пізда тобі. З обіцяними і засраними возитися. Прикольно. Ну, не дуже, але що зробиш? Чого ти стоїш? Що, ми їдемо? Хуй як попись. Шановні, заспокойтесь. Не дьогайся. Шановні, заспокойтесь, у вас буде застосовано спецзасіб притянки та вирвес. Так як ви своїми діями можете чинити як собі, так і оточуючим шкоду. Хлопці, майте совість. Ми маємо. Хай Альоні позвони. Хлопці. Слухай, ну пожалуйста, не рвайся. Да, хорошо, хуєвся чи що? Блядь, це що ви для дитини? Що ви хочете, блядь? Я сюди, нахуй.